Доброго дня, шановні глядачі! Сьогодні я вам зачитаю філософський твір з моєї книжки «Маленькі історії» на ось таку тему. Найгіршою формою насилля є ігнорування. Не фізичне, не фінансове, а психологічне ігнорування. Коли людину витісняють зі свого життя, роблять вигляд, що її немає. Людина взагалі відчуває себе, що вона не жива. Колись під час Другої світової війни евакуювали всіх новонароджених діток. І ті дітки, що хворіли, до них підходили медсестри, а що здорові, просто спали. І виявилось, що всі здорові дітки померли від того, що на них не звертали увагу. Існує така легенда, що людина, на яку не звертають уваги, спочатку стає невидимою, а потім зовсім зникає. Я цей твір рідко зачитую, бо його важко зрозуміти. Знаєте, колись були старі домашні телефони, і коли береш трубку, а на зворотній стороні провода немає нікого. Просто взяв трубку і ні з ким не говориш. То телефон видає такий пі-пі-пі-пі-пі-пі-пі звук. Це я до твору, який називається «Розмова». Я взяла трубку і почула. О, привіт, як справи? І в мене добре, олімпіаду виграла. Так, відмінниця, розповіла я. У відповідь почула. І продовжую. Ми з тобою кращі друзі. У нас багато спільного. Ти невидимий і мене не бачать. А ми ж є. Знаєш, мені крім тебе ніхто не дзвонить. Зі мною взагалі не розмовляють. В аптеці, в школі. Я навіть у маршрутці їжу безкоштовно. Тільки на мене весь час сідають. Та це й не дивно, мене ж не видно. Я звикла. Добре, що ти в мене є. І то б я взагалі зникла. Давно хотіла тобі сказати. Я тебе кохаю. А ти мене. Почула у відповідь. Відповіла. Вона зникла. Вона розмовляла з телефоном. На тій стороні провода нікого не було. Ніколи не ігноруйте людей. А якщо вас ігнорують, не здавайтесь. Привертайте увагу. Бо це важливо для виживання. Хочу продовжити з вами знайомство, і тому напишіть у коментарях, яка ваша улюблена квітка. Якщо вам подобаються мої твори, ставте пальчики догори і до нових зустрічей!